Всім привіт, всім добрий день. Тільки що ходили з малим по базарю. Діма, де ти там? Десь пропав, заховався. Покажи, який тобі трактор купили. Ух. Екскаватор, да? Коротше, ходили там, дивилися по курчатах, там, по цеплятах, по м'ясу. Ну так, зараз продають трошки менше, ніж у мене. Курчата дома, ті, що я брав 2 місяці назад. Точно дату не пам'ятаю, коли я їх брав. Суть в тому, що продають по 75 гривень. Такі курчата, ну вже такі хороші. Ті менші, по 30 чи по 20, по 40 десь, мабуть. Ну я взяв 40 штук. Я брав по 18 гривень. У мене пішло 2 мішка корма стартового, один бройлерний. Я брав жирний поначалу. І потім один простий я взяв. Ну, взагалі, обичний стартовий. І в мене вийшло, що я так посчитав. Десь 1500 в мене вийшло, щоб я їх підняв. Зараз даю пшениця, трохи макуха і ячмінь. Ну, кукурузу вони ще так сильно не їдять. Ще маленькі. Якщо що, то колись вам відео покажу. Каченята муларди по 45 були. Ну, так посчитав, якщо перекинуть. Ну, навіть дешевше мені обійшлося, якби я зараз взяв. Баба! Ну, Дім, не балуйся. 40 штук по 75 гривень, почитайте, така ціна. Ну так, гуси по 75. У нас вдома вилупилось у бабуні із 35 гусей. Не тільки 7. 7 тільки вилупилось. Ну а далі там скільки їх буде, я ще не знаю. І що там вийде з тими гусьми. Є багато. Багато буде. Ну, хорошо, що ти знаєш, що багато. Ну, так, ну, може, що затратів нема по гусях, що не треба інкубатор. Поїхав, купив. Ну, там вона сказала, недільні, якщо я не ошибаюсь. Гусенята були. Кому інтересно. Приємного перегляду. Ну, там пару фрагментів буде тільки. І все. Ну, я думаю, вам він теж інтересно, які ціни. У нас на даний момент на живність, ну і на м'ясо, там воно, м'ясо так і стоїть на одній ціні, ніде не впало, не піднялося, по, там, в районі по 100 гривень, воно там все. І що м'ясо, що сало, значить там немає різниці, не подорожало, не подешевшало. Що там іще? Качки, то наче так і були, як і в тому году. Наче по 45. Ну, качок я не знаю, чи ми будемо брати. Наверное, ні. А може візьмемо хоч десяток. Ну, туди далі. Поки я з ними не хочу тягатися. У мене зараз... Я не помню, скільки там курчат. Ще менших є там. Може 30, наверное, чи скільки. Точно і не помню. Надо буде показати вам колись відео. Разниця. Ну, у мене там відео на ютубі є. Якась, я коли я їх брав, і ці малі зараз десь, я не знаю, може півмісяця. Ну, теж зараз стартовим, поки кормлю цих маленьких, щоб їх ще підняти. Ну, може ще один мішок куплю, щоб їх зробимо там сідала. Будемо робити, попробуємо на яйцо, щоб кури були. Ну, і тих старших я зразу перевів на пшеницю. Маринка почала кричати, типа, давай, що ти зразу їх пшеницею надерть давай. Так кажу, виживуть самі сильніші. Вона там почала психувати, типа, що ти, блин, скільки денег вклали в них. Кажу, та нічого страшного, кажу. Ну і ні одного падежа не було, бігають усі, я ісключительно. Я навіть ні одного не пропало. О, Діма, денег, що тобі купити? Індика. Угу. От тобі індик треба. А як індик робить? Ух ти, Діма.
ти все знаєш, давно? Сільський хлопець ростеш, да? Ні? Да. Сільський? Короче, будеш агрономом чи ні? Да. Да? Да. От, молодець. Хоч батькові підтримка буде. Ну, такий. Не буду ваше время задержувати. І так багато розказав. Кому інтересно, підписуйтесь на канал. Ставте лайки або дизлайки. Да? Як лайк? Покажи пальчиком. Не язик. Отак. Ну і все. І для розвитку каналу каже підпишіться. Каже підпишись. Все, всім приємного перегляду. Всім пока. І всім здоров'я. А почем кролик? 250. Це по 450. Кролик родиться тут на кролі. А розсада почем? 3 рубля стаканчик і 2,50 десяток. Ой. Помідори. А почем курчатка? Які? Та не знаю. Ну, так. По 50, по 28, по 50, 50. Вот эти бройлер 40. Разная цена. Гусята мы сюда набираем. А гусятка почем? 25 гривен. Недельная, рыба, хорошая. Еще бройлерная гусятка. А каченя? Это ж муларды это? Это муларды. А, они почем? А підрощі будуть чи? А то підрощі. 8-9. Є сітка підрощі. Красиво, далі? Я понял. А вот такие, а почему такие? Не, вот эти 75. Стоит у нас дома, да? Типа. О, тут больше только, да? А почему такие, может? 45. 8-дневные. Рекламу вам сделаем. Делай, делай. Проходите. Слышь, просаду сейчас просто. Жирно. Эти мятки будут рано начать. А почем помидоры? Помидоры 32. Дайте мне жирно. Сколько? 50. 50 курмы. А капуста? 20. 100 рублей. Це сьогодні у вас немає ніде нікого, сусідів. Що свиней нема, напевно. Ні, просто після праздника віддихають. Віддихають? А сало взагалі? По чому? 50. 70, 80. По черевок по 100. Ну так, для себе, щоб... Рекламку вам, може, зробимо в Ютубі. Так що... Спасибо.